Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із подякою Сергію Володимировичу і з Дніпра, і всім долученим до того прямо та опосередковано людям, зокрема зі школи, де цим займаються безпосередньо, за подаровані маскувальні сітки, вкотре вже подаровані. До речі, я зроблю огляд. Одна з сіток у нас вигоріла прямо на біло. Вигоріла на сонечку, причому достатньо швидко, буквально за пару тижнів, як ми її встановили на укриття, вона вигоріла. Залізли, пофарбували компресором, фарбою, задули ПФчиком. Ну, тримається. Тримається. Тобто нічого критичного, все благополучно працює. Потім ще по крайній допомозі перед цим отримав також із Дніпра від вас, любі українофіли та помічники, у подарунок масітку. Те укриття ще не дороблене, невдовзі сподіваюся зробити також огляд, показати, як воно працює. Ось отримав мішечок на жорсткій сітці. До речі, я сам особисто ще нею не працював саме на укриттях, але особисто я налаштований позитивно, тому що я такого плану сітки нещодавно змотував, розмотував, ми їх дивилися. І мені, от як воно себе в руках показує, як з ним працювати, ну просто навіть не на площі, на площині, мені воно видалося більш зручним, ніж просто м'яка класична рибальська сітка. І ось оця річ, яку я особисто вважаю дуже крутою. Чому? Тому що на відміну від просто сітки, вона незрівнянно більш зручна для укриття техніки. Тобто там, коли ти маєш там що там декілька годин, там по декілька разів на день машину ховати і розкривати, то оці сітки, вони незрівняно зручніші на оті. Тобто оті я пускаю на стаціонарні укриття, так що там вирили капонірчик, накрилися, все, стоїмо там якусь кількість часу. А ось це я, мабуть, ще проговорю з побратимами і передам накривати на машинки, коли вони кудись їздять по роботі. Бо я свої таврії ховаю там під будь-яким кущиком майже, то таврії того не потребують. А у них техніка більш габаритна, то їм більш актуально. Земний вам уклін, любі дніпряни. Дякую за систематичну допомогу важливими маскувальними сітками. Разом до перемоги. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.